Верховна Рада ухвалила звернення до урядів та парламентів світу підтримати глобальний саміт миру. Якими ще важливими рішеннями відзначився цей день у парламенті? Дивіться далі в огляді наших колег. А я з вами на сьогодні прощаюся. До зустрічі. Глобальний саміт миру. Верховна Рада просить уряди та парламенти світу підтримати Захід та сприяти участі лідерів країн. Ukraine Facility. Депутати ратифікували план допомоги Україні від ЄС на 50 мільярдів євро. Здоров'я нації. Зроблено крок до самоврядування в сфері медицини. Верховна Рада звернулася із заявою до парламентів та урядів іноземних держав, міжнародних організацій, парламентських асамблей на підтримку глобального саміту миру. Парламентарі просять, зокрема, підтримати формулу миру президента Зеленського, відмовитися від будь-якої підтримки так званих мирних ідей, сприяти участі лідерів держав у глобальному саміті миру, що відбудеться 15-16 червня у Швейцарії. Міжнародний захід повинен дати політичний старт для підготовки мирної рамки. Документ напрацюють під час саміту. Він має відновити всеохоплюючий, справедливий та сталий мир для України та гарантувати неповернення війни у майбутньому, наголосив спікер Стефанчук. Основною метою, яка сьогодні ставиться перед самітом миру, це наблизити Україну до справедливого і сталого миру. Це консолідована позиція парламенту до інших парламентів і урядів, яка вимагає сьогодні бути на боці України. Багато хто нам говорить, що треба домовлятися з кимось. Ми домовлялися і в 18-му, і в 32-му, і в 44-му, і в 94-му роках. І в результаті Україна отримала найбільшу війну на європейській території. Сьогодні час говорити тільки тоді, коли за тобою будуть стояти сильні країни. Їх буде багато і вони будуть цінити ці цінності і принципи, за які кожен українець і українка кладе найцінніше, що у них є, це своє життя і здоров'я. Ми працюємо по плану миру щодня. Це і спецтрибунал, і екоцид, і відновлення нашої територіальної цілісності способом підтримки сил оборони. Тому це вже зроблено, і ми даємо пас урядам цих держав. Цей саміт є важливим кроком на шляху до встановлення миру і відновлення міжнародного правопорядку не тільки в Європі, не тільки в Україні, але й також в усьому світі. Кожна держава світу має бути зацікавлена в тому, щоб підтримати мир і зробити все залежне від неї для цього. На цьому глобальному саміті миру буде обговорено питання і енергетичної безпеки, і продовольчої безпеки, і таке мріяне багатьма людьми. Бо коли ти спілкуєшся з мамою, з дружиною або з дитиною полоненого, ти відчуваєш особливі емоції цих людей. Так хочеться, щоб їхнє найзаповітніше бажання стало реальністю і рідна додому повернулась людина. Участь у глобальному саміті миру підтвердили вже 107 країн світу. Серед них і низка держав Південно-Східної Азії, зокрема Філіппіни та Сінгапур. Президент Зеленський особисто запросив їх лідерів долучитися до мирного саміту. Загалом дві третини держав світу будуть представлені на рівні їхніх лідерів. Офіційний Київ визначив три основні пункти формули миру, які розглянуть у Швейцарії. Це питання ядерної та продовольчої безпеки, а також обмін полоненими та повернення на батьківщину депортованих Росією українських дітей. Володимир Зеленський сподівається, що після саміту миру можна буде переходити і до виконання інших пунктів української формули миру. Давайте подивимося, хто буде стояти разом з Україною на цьому подіуму демократії і миру, і хто буде відстоювати цінності і міжнародне право. І після цього зробимо свої висновки. Так, я буду у Швейцарії, але я буду за декілька днів до того. У мене буде виступ в швейцарському парламенті, робота з швейцарськими парламентарями для того, щоб прокласти перший крок до цієї парламентської співпраці і, можливо, подальшого потенціалу саміту миру, який буде проводитися в Швейцарії вже ближчим тижнем. Верховна Рада ратифікувала угоду між Україною та ЄС щодо спеціального механізму фінансування у межах програми Ukraine Facility. Президент Володимир Зеленський направив документ до парламенту 4 червня. Цей план є основою надання фінансової підтримки України впродовж найближчих 4 років загальним обсягом 50 мільярдів євро, з яких понад 38 мільярдів євро буде спрямовано на підтримку держбюджету. Окрім цього, передбачена і технічна підтримка реформ і покриття відсотків за кредитами.
Рамкова угода передбачає тісну взаємодію між органами державної влади України та Європейською комісією, Європейським бюро боротьби з шахрайством ОЛАФ та Європейським судом аудиторів, що сприятиме європейській інтеграції в Україні. Ми говоримо про так званий другий стовп, який дозволить нам і простимулювати малий і середній бізнес, і забезпечити стабільність існуючих підприємств, здійснити певну експансію українського експорту, а також запровадити такий механізм, як аудиторська палата, яка буде моніторити ефективність і прозорість використання цих європейських коштів тут в Україні. Під кожен захід, який передбачений цією угодою, планується те, що Україна виконає ті чи інші зобов'язання. І тому це означає, що серйозний контроль з боку парламенту за урядом, як він реалізовуватиме свої задачі, серйозна взаємодія, діалог між парламентом і урядом, і громадянським суспільством, і усіма стейкхолдерами, наприклад, з бізнесових асоціацій, є критично необхідним для того, щоб нам вдалося, і щоб ми не підважили жодного з тих елементів, які передбачені планом України. Закуповувати дрони та боєприпаси до них, а також РЕБи. Для потреб Сил оборони буде Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. За проголосували 275 народних обранців. Документ має на меті зміцнити обороноздатність країни, забезпечити сектор оборони сучасними технологіями та технікою, що є критично важливими в умовах агресії Російської Федерації проти України. Зараз дійсно є це необхідність, щоб не профільні, не їх це справа, я підтримую також, але цьому є необхідність. Закупівлю дистезії проводив виключно за листами Міністерства оборони і підтвердження Генерального штабу. Як тільки від Міністерства оборони надійде лист, що все, дякуємо, в нас є ця спроможності, повірте, на наступний день це буде відмінено. І всі закупівлі будуть відбуватися через Агенцію оборонних закупівель. За два тижні протестувати ту чи іншу технологію просто неможливо в різних бойових умовах. І тому дійсно у нас є дуже багато технологій, які сьогодні виходять на ринок, але які сьогодні не пройшли ані за кордоном, ані у нас цю систему тестування. Перше, ДСЗІ закуповує для Нацгвардії, СБУ, прикордонників. Ці структури підтримали відповідний законопроект. ДСЗІ відпрацювала відповідний законопроект з Агенцією оборонних закупівель. В цьому головна суть цього законопроекту. Ми, колеги, на війні. Ми маємо дати маневреність закупівлі дронів, окопних РЕБів, збросів. Українці матимуть якіснішу медичну допомогу, а лікарі – захист власних професійних прав. Уряд планує запровадити самоврядування у медичній та фармацевтичній галузі. Медустанови зможуть формувати команду працівників, здійснювати контроль за якістю та доступністю послуг, а пацієнт без перешкод обирати лікаря, отримувати сучасну, якісну, безпечну та доступну допомогу. Відповідний проєкт закону нардепи підтримали за основу. Наразі запровадження професійної автономії дозволить адаптувати українське законодавство до європейського, наблизити права медпрацівників до міжнародних стандартів та зберегти людський капітал. Планується створити 5 палат. Перша – лікарі сімейної медицини, лікарі-спеціалісти, стоматологи, сестри медичні, брати медичні і фармацевти. Безумовно, це буде тривалий процес, тому спершу будуть долучені професійні групи, що найбільш до цього готові – стоматологи і фармацевти. Також законопроект врегульовує питання допуску до професійної діяльності шляхом впровадження відповідних свідоцтв і створення реєстру людських ресурсів. Цей закон раз і назавжди закінчить, ми сподіваємось, закінчить рабство наших лікарів, наших медичних працівників перед місцевою владою, перед Міністерством охорони здоров'я, перед так званими авторитетами від медицини. Цей законопроект дійсно змінює статус лікаря і розкріпачує його в нашій країні. Значно спроститься та прискориться процес відкриття медичних практик. Цей процес позбавиться корупційних ризиків. Запуститься процес суттєвого оновлення державних вимог до медичних закладів.
6 червня – День журналіста. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук привітав медійників із професійним святом і нагадав про особливу роль репортерів в умовах війни. За даними Національної спілки журналістів та Міжнародної федерації журналістів, від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну окупанти вбили щонайменше 91 медійника. Чимало тих, хто змінив ньюзруми на окопи, а мікрофони на зброю, аби захищати державність у лавах ЗСУ. Ця професія в усі часи є надзвичайно актуальною і необхідною, але саме зараз, у воєнний час, вона набула особливої ваги. Щоденно віддані своїй справі журналісти об'єктивно та неупереджено забезпечують висвітлення інформації про боротьбу України проти держави-агресора не лише для мільйонів наших співвітчизників, але й для усієї світової спільноти.